Незвичайну ідею для власного бізнесу реалізовує закарпатський підприємець. Замість вирощування традиційної для цієї місцини худоби – свиней, корів, овець – він відкрив ферму равликів. Що з цього вийшло, знають наші кореспонденти. Це ферма равликів. Не де-небудь у Франції, а в закарпатському селі Нижнє Селище. Михайло їздив за кордон на заробітки. Коли набридло, вирішив зайнятися бізнесом удома. Треба піднімати Україну. Це цікаво. Народ таке не чув, не бачив, не куштував. Свиней вирощують в кожному селі, в кожному подвір'ї. То таке. Тож звичайна справа, звична справа не тільки для Закарпаття, для України в цілому. Равлики, ну... Спочатку місцеві жителі не вірили в ідею, що ферма равликів може стати прибутковим бізнесом. Мовляв, це зовсім не дивина. У нас є тих равликів і без їхніх, що їх розводять. На городах розводяться так багато, що все їдять подряд, що садимо капусту, цибулю. Михайло розводить незвичайних равликів. У них ніжне, м'яке м'ясо. І за 10 місяців вони сягають розмірів, до яких дикому равлику потрібно рости щонайменше роки. За сезон можна зібрати урожай до 10 тисяч кілограмів. Компаньйони у нього знайшлися. Під ферму відвели 30 соток землі. Їх тут взимку вже не буде. Вони вже взимку будуть десь або в Франції, або в Італії. Їх там уже будуть куштувати взимку. На території ферми висадили спеціальну траву для корму. Особливих умов молюски не вимагають. Головне, щоб було волого і темно. Для цього встановили систему зрошення і ось такі дерев'яні дошки. А от це я стою зараз на даху їхніх комуналки. Тут під цими щитами вони ховаються від сонця, від денної жари. Хоча в фермі всього кілька місяців, про неї вже знають туристи. Тут їм охоче розповідають про тонкощі розведення равликів, користь від їхнього багатого білком м'яса, а ще про їхній слиз з омолоджувальним протеїном, який використовують у косметології. Це маленький чи великий? Ні, це великий. В їжу вживається тільки оця нижня частина, ця нога їхня. Туристам вже пропонують спробувати равлика на смак. Це рецепт ми придумали самі, по-закарпатськи ми його назвали. Тут входить місцевий сир, також входить свіжий творог, спеціальні спеції, грецький горіх, масло сливочне, ну і, звичайно, м'ясо равлика. Ну, Боже, поможи. Не дуже виглядить, ну ладно. Нічого, вкусно. По плотності, як кальмар. По вкусу, як куриця, може бути, зі спеціями. Втім, у фермерів грандіозні перспективи. Головну ставку вони роблять на продаж своїх дивослимачків за кордон. Олена Легейда, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область.